Стадіон колишнього льотного училища – фактично єдине місце в районі вулиці Яськова, де сьогодні гуляють мами з дітками. Тут же місцеві вигулюють собак. Ця частина Чернігова останніми роками стрімко розбудовується. Проте не вистачає інфраструктурних об'єктів, де люди могли б відпочивати. Я вам можу сказати точно, как бы от лица, наверное, всех молодых мам с колясками, всех молодых семей, которых у нас на нашем районе очень много, что мы очень хотим, чтобы здесь построили парк или сквер, чтобы здесь наконец-то появилась какая-то зона для отдыха, где можно посидеть, пообщаться с соседями, с друзьями, поиграть со своими же детьми. Так как у нас пока такой возможности просто нет. Нету такого места, и куда пойти, это надо только в город поехать. А тут у нас нету места. Вот сделали бы такое, что можно было где-то выйти, посидеть с колясочкой, может, молодым семьям погулять. И нам хочется, мы же уже пенсионеры, хочется где-то посидеть, не в город же нам ехать каждый раз, чтобы посидеть вот там в красивом парке, очень красиво в городе, там, конечно, ну, а вечером туда не поедешь, мы же уже не молодые. Про благоустрій в районі йшла мова під час зустрічі жителів будинку номер 26 по вулиці Яськова з депутатом Чернігівської міської ради В'ячеславом Летутою. Забудовник здав споруду в експлуатацію і не поставив на прилеглій території жодного дитячого майданчику. З цією проблемою люди звернулися до депутата по їх округу. Також мова йшла про реконструкцію зеленої зони по вулиці Льотна між вулицею Юрія Мезенцева та вулицею Стрілецька. У 2019 році до міської ради звернулися Союз ветеранів льотчиків Вищого авіаційного училища з приводу того, щоб літаки, ті, які знаходяться на території льотного училища, їх перенести на цю локацію. До мене, як депутат цього округу, почали поступати звернення, скарги стосовно того, що люди дізналися, що якщо будуть встановлювати ці літаки, то будуть випилюватися всі дерева. І люди були категорично проти того, щоб у них не було зеленої зони. Враховуючи думку громади, було розроблено зустрічний проєкт реконструкції парку як зони відпочинку. Тому я звернувся до міського голови, до Владислава Атрошенка, з проханням зробити другий проєкт, план парку без літаків для того, щоб провести громадські слухання, поговорити з людьми і вирішити, що ж насамперед людям потрібно. Тому що міська влада ніколи не йшла, не піде проти людей. Ми хочемо почути людей, що їм буде потрібно, те і зробимо. Доля літаків, що вже багато років стоять на території Вищого авіаційного училища, непокоїть місцевих. Люди бояться, аби їх не здали на металобрухт. У мене була розмова в минулу п'ятницю з керівником воєнної частини А-44-44. Він пообіцяв, що нікуди ці літаки не надінуться. Вони за свої кошти зроблять реконструкцію цих літаків. Вони там ще доставлять туди вертоліт, вони туди ще поставлять танк якийсь і зроблять. Я на питання, як можливо буде туди попасти, дивитися ці літаки на екскурсію, тому що піднімається питання на зборах, на зустрічах з людьми, що вони не зможуть подивитися. То вони сказали, це буде без проблем. Картинки, що візуалізують обидва проєкти, представили місцевим жителям, аби вони ознайомились і висловили свої думки. Більш сучасний такий проєкт. Красивый, более европейский. Ну, с самолетами это исторический. Не знаю, мне нравится и тут, и другой. Меня больше прельщает вариант с фонтанами. Я не против самолетов, но они останутся на территории летного училища. Если училище во главе с начальником все облагородит, будет красиво. Я со своими детьми, когда маленькие были, ходили туда, смотрели. Пускай там и будут летчики, за ними будут смотреть, а люди будут в более современном таком. На даному етапі збираються думки людей. Далі проєкт має пройти експертизу. І вже у 2021-му можлива його реалізація. Тоді жителі мікрорайону матимуть гідне місце для відпочинку.